Так, открыть вікно, бо жарко. Сейчас. Оп. Вот так. І мухи не залітають, і сквозняка по низам нема. Надо буде все попротирати, вже пилякою все побралось. Так, що у мене на октябрь? Ось осталось у мене на октябрь. Ось ці дві свинки. Кантур. Вес. Вес хороший. Ну, вес хороший. Я думаю, не менше, там плюс-мінус 200 кілограм. Це взагалі длинна, хороша така, висока. Оце, що осталось на октябрь. Тобто на цю п'ятницю і на наступну п'ятницю. Голови вже заказані, все заказано. Кнопа так і сидить на креслі. Нічого не помінялось, нічого не ставив, вона поїсть і зразу сідає на стулочку. Казали, що дай їй газету, ну вона газету читати не буде. Постав їй телевізор, щоб новості дивилась. Телевізор я ставити не буду, ну це в неї, коротше, це одна в мене така свинка, що оце поїсть і зразу сідає на креслі і сидить. Грижовик. Це от наша Евка, яка перша поросилась, це її поросятко. Було з грижею, ну я думаю, ви історію знаєте, зараз грижа затягнулася і йому вже, та скільки, 5 з копійками. Ну вес вже, я думаю, кіл 170 є. Тобто в цих свиней, от Ефок от моїх, енергія росту, якщо при правильному кормленні, енергія росту просто зашкалює. От дивіться, це до пороса, до опороса. Отакий грижовичок. Тут я спрашивав плітку одлетіла. Плітка вона не відпала в мене. Плітка, бачите, там не відпала, а тут в мене шифер прикручений. І шифер, і на шифер я поклеїв плітку. Так от шифер на цій стороні, я не знаю чого, але він наче сам по собі грати. То розшириться, то сузиться, отака ось движення. І плітка поотпадала, відповідно. Не знаю, що тут робити, може просто побілю та й все, плітку остальну зніму і все. А так же само зроблено на цій стороні, вон, за ківлянкою. Шифер там нічого не гуляє, не бігає, я не знаю, що так. І все, плітка держиться. А тут, а іменно, чогось отак. Тобто вона відпала із-за того, що шифер просто-напросто іграє. Ілі не так прикручений, ілі щось це. Да, кнопа. Кнопа, сидиш на креслі, да? Розсуждаєш. На пуля. Тоже кнопка хорошо пішла. Ну а грижовик це взагалі шедевр. І також спрашують по нашим жевжикам. Дивіться по жевжикам. Ось оцим жевжикам сьогодні, скільки вік? 21 день. Ось, свиноматка так і тяне, 16 поросят, нікого не придавила, це по цьому виводку. Всі здорові, крупні поросята, їх 16 штук, їм 21 день. Предстарт, я б не сказав, що сильно їдять, тому що їм вистачає молока. У мене лучше предстарт їдять ось оці, що менші на 10 днів. Оці лучше їдять предстарт, чим оці. Ці лучше у барашкини. Значить, дивіться, ветврач мені каже, що Стас, убери поросяту 20 днів, вибери вже крупних, ну то есть ось, допустим, він вже кіл, не знаю скільки, 9, мабуть, а може і більше. Вибери всіх крупних, штук 4-5, забери. А ці хай ще побудуть з ними, з свиноматкою, днів 10. Ну я думаю, я заберу крупних у 25 днів, а тобто крупних штук 6. А 10 штук оставлю і ще на 10 днів, тобто до 35 днів. Отак. Ну а ветврач каже, вже їх забирай, вони вже здорові, предстарт трошки жують, а то каже, почнуть їсти хорошо. Ну тобто отак. А так що, які вопроси? Ось тяне свиноматка, 16 поросят. Сама свиноматка, дивіться на її состояння, не худа. Ну, вон, бачите, підійшло їсть предстарт. Хто хоче, підходить їсть. Тобто вже почало їсти, але не сильно. Ті лучше їдять ось рядом.
Вот такі грайливі, хороші, веселі поросята. Сказати, що є чахноти, ну не скажеш, нема чахнотів. Обичні, стандартні поросята, обичний виводок. 16 штук тяне свиноматка. Це для мене, якщо чесно, ну, удивлення. У мене такого не було, таких опоросів, що по 20 штук. Ну, а так ось наблюдаю, що тяне. Якщо їх навіть і оставить усіх на 35 днів з нею, нічого страшного не буде. Єдине, що яка ситуація, як вони починають їсти, вони ж всі крупні, вони просто фізично не поміщаються. І тут відбувається дуже серйозна бойня у них. Тому краще убрати штук 6, а 10 менших оставить. А 6 убрати, да, Нюрка? Нюрка покрита ландрасом, який мені присилав Серега Хаврат. Подивимося, які будуть поросята. Нюрка, ну животик росте, дай Бог. Ну і Нюрка, звісно, росте, це просто. Я думаю, в Нюрки кіл 400 буде весом. Ну ось моя рука. Може, навіть і більше, так. Да. А тут ж кажуть, покажи поросят. Ось один виводок. Всі 16 живі, здорові. Нічого не є, то ти їх уже і не придавиш. Тепер другі поросята. Ось вони. Віддихають. І там лежать. Всі тут в туалет бігають. Коротше, хто що робить. Тут теж 16 поросят було. Но я, вона не придавила нічого. Я одну свинку убрав. Вона наскільки слаба, чаморошна була. І, коротше, виходить, яка ситуація? Вона не могла, в неї вже й сил не хватало добратися, щоб молоко пити. Їх же ж багато. І вони її відкидують, відкидують, відкидують. І я дивлюсь, вона просто тухне, тухне і тухне. Тобто, ну, вони просто її не допускають до молока. Тому я і вона не придавлювала нічого, я її сам убрав. І все, думаю, ну що її, ну таке вона прям, ну, докармлять, підкармлять, і панькаться і соски, ну в нас время на це немає, ми цим не займаємося. Довжна викормити свиноматка, тоді буде стандартне здорове порося, яке буде мати хороший гормон росту. Тому, якби цим ми, докармлюванням і сосочок ми не займаємося. Тут то же саме. Я так само зроблю. Буде в мене 25 днів, заберу крупняк, а тих всіх оставлю. Потім хай ще 10 днів буде мілкий, як і помельче. А так теж хороший стандартний виводок. Ну тут виходить зараз 15 штук, а було 16, а тут 16. Ітого 15 плюс 16 – 31 порося. Так, що за драки? Що за драки? Ви з многодітної сім'ї, за чим ви б'єтесь? Ну, за чим ви б'єтесь? Морди грязні. За чим б'єтесь? Розказуйте, за чим? Що за битва? Леги. Жевжики. Жевжики. А? Ти хто, жевжечка? Чи жевжик? Ось, оцього треба буде забрати, він крупний, він молоко п'є, он. Ну їх буде штук 5 таких. Ось оцього, штук 5-6, от беремо крупняк, заберемо, а тих ще 10 днів підтягне. Коротше, отак по поросятам, всі живі, здорові, нічого страшного, ні з ким не пройшло, все хорошо. Ну а Нюрка поїла, лягла віддихати. Їй теж треба в якийсь станок, який у мене увеличена версія, увеличений, тому що крупна така жінка. Ось, те ж саме, поїла, бачите, і пересіла в друге місто. Отак сидить. І сіла на кресло. Все, справилась. Оце у нас така кнопа. Любительниця сидить на креслі. Зараз вона, якщо він її прогонив туди, сяде сюди на край. Ну і тільки отак треба сидіти. Сидить, розсуждає. Ну вона і звик, і не шуглива. А грижавик то такий шугливий. А вона ні. От зараз він її відгонить, вона пересяде і сюди прийде сяде.
Да, Гришка, манань грижовик прям на глазах росте. От грижовика ради інтересу будемо вбирати з вісом, який буде вес у скільки там, це він кінець апреля, май, июнь, июль, август, сентябр, октябрь, ноябрь, декабрь. От якщо в декабрі уберемо, там приблизно буде в районі 8 місяців, плюс-мінус 8 місяців. Треба подивитися точно, коли він рождений. І подивитися, який буде вес у 8 місяців. От Евки. Ця то чуть-чуть відстає від нього. Ну це ж взагалі було як типа доходяга чахнуточка. Ну теж пішла. Ну відстає, але не дуже так багато. Ну а грижовик, звісно, це просто. І ще ж октябрь місяць, весь ноябрь місяць і там, грубо говоря, начало декабря ще багатенько набирає. Тоже корм постійно є. Хто захотів, підійшов, поїв. Ну потім їх повбираємо, теж клітку вимиємо, доведемо до ума і будемо запускати нову партію. Виясняють, виясняють. Тікай, бо мамка придала. Зараз лягає, відбігати. Бачите, відходять, як лягає. Ну куди ти лізеш? А, лягла. Вон, де коники в стрибунці. Той спить там, ці гуляють, ті теж сплять. Ну, якщо б'ються і устраюють розборки, то, я думаю, все, значить, в них нормально. От, понарізали отаких от, виходить, посадочних місць для бруса. Квадрат був 100 на 50, ми розпускаємо вдоль, ділимо, і отакі, виходить, сюди вкладувати брус, якщо встречний брус, пів сюди і пів сюди, і прикручуєш на болти, дірки ще не сверлили. Тобто дірки на сверлом і буде, от, допустим, якщо взяти верхню частину, як буде йти, от так приварюється до труби самі оці переходні пластини, і сюди вкладується брус і прикручується наскось на болти. Ну то потім ми до цього дійдемо, я потім покажу. Значить, дивіться, що ми зараз зробили. Я розібрав цю частину вагона обдер, в мене воно було оббито ще з прошлого року обдер. Тому що знаєш, що тут у мене несущі уголки, там через кожний метр, де більше, де менше, ну не важно. К цим уголкам ми поварили отакі от своєобразні стоїчки. Зараз покажу так. От, отакі стойки поварили. Стойки ми посверлили для болтів. І то есть, у нас зараз піде тут ось брус. Брус оцей, що буде із самого. Вон, бачите, де зустрічається брус, з'єднується, там зразу ця ж пластина посадочна для бруса. Тобто, зараз ми сюди будемо крутити брус і там поваримо оці посадочні пластини переходні і теж ж туди вкладемо брус і скрутимо на болти. І оттуда буде з того бруса стропільна система буде йти і аж на цей брус. Вчора цілий день морочили за цими от уголками, ну все ровненько, все хорошо, все поварили, що жалоб особо не поступає. От так, зараз будемо монтувати сюди брус, і брус вже піде у нас от той часті, піде аж туди. Вон там уже переходна пластина зварена, от, і сюди вкладуватиметься брус. І виходить, з того уголка, вон, з того піде, це все один уровень, піде
на вкладку сюда. И потом под брусья сделаем усиление, квадрат. Труба у нас есть 60 на 40, по-моему. Сюда поварим. Ну, а потом начнем сюда переходить. И так потихоньку. Короче, крутим брус. Вот, а так получается. Вон соединительная пластина. Мы в ней загоняем брус и скручиваем на болты. И все, я так и пішло. Сейчас мы понаживляли крайні. И ось так пішло. Та часть самого вагона чуть-чуть ниже, поэтому мы зробили по уровню наші крепежні уголки. Там чуть выше, тут чуть, ну все по уровню, щоб було независимо від вагона. И сейчас я йду и вот так вот прикручу на каждом соединении два болта. Вот где соединяется брус, тоже тут сейчас один болт закручу. И так везде. Вот так вот будем сейчас это все просверливать и прикручивать. Пока я буду прикручивать, дядь Саня варе квадраты. Квадрат нам надо. Він там 60 на 40 квадрат. Квадрат надо нам під цей брус на всю длину для усиления нагрузки на брус, бо брусов мало буде. А з квадрата в місті і скріплений, соединенный в одне ціле, буде то, що надо. Для цих раз, два, три, для чотири, для двох пар стропів. Це перше. Потім він варить зараз, там зварить їх в длину. Кидаем отсюда, с этой точки на эту трубу. И так же само дальше от этого квадрата, что будет у нас, кидаем на вторую трубу, потому что у нас все две трубы независимы от вагонной части. И таким образом мы получаем своеобразный бермудский такой треугольник будет. Оттуда сюда, сюда, и все будет раскреплено. И будет бермудский треугольник крепежа. Это я так только что придумал, не знаю, что так, но хай будет так. У меня то черепашки, то чебурашки, то захваты, то крабики, то еще что-то. Короче, вот так. Ну, а тут вот так вот вкручиваем по два болта, зажимаем, что аж вдавливается в брус. То есть отлично. Эта часть нам надо в первую очередь. Вот эту часть раскрепим всю. Оцей ось трьохугольник зробим, скат. Ну а потім ще буде по центру теж розпорка, ну то потім вже як будуть стропила стоять, то вже по факту додамо. Коротше, давайте зараз це зробимо і будемо продовжувати далі. Це так виходить. От у нас два уголка тут попались. Починаємо. Есть такое дело. Берем сами болты. Четыре штуки. Сразу. Я так делаю, чтобы в брусу люфта не было. Ну, то есть, чтобы не ходил он, чтобы в притирку. Поэтому он так от руки не залазит, чуть-чуть его приходится подзакрывать. Вот так. Ну, щоб брус не гуляв, а лучше як лучше. Ось так. Все, є такі в нас фішечки. Фішечки, торчачки. Йдемо далі. Беремо 4 шайби. One. Two. Three. Four. Беремо маленькі шайби. Резиночки з них знімаємо. Ви скажете, а зачем? Що ти так робиш? Ну я так роблю, бо в мене шайб багато таких.
Вот так. Гайки. Есть. Тут-то есть. Тут-то есть. И тут-то есть. Берем цыганский ключик, как я купил у цыгане в свое время. И вот так. Скручиваем. Если прокручивается, то придерживай отверткой. Вот так. Аж репить усе. Стягує дуже хорошо. Бачите, шайба вгрузає. Дальше поїхали, сюди. Отвертка. Есть. Теперь дальше. А потом уже как подсохнет дерево, все можно весной залізти, ну це ж я з ангара на вагоні буду якісь доски там хранити, таке. Воно буде як чердачне поміщення, то заліз підтягнув. Ну як уже підсохне саме дерево, вже потім можна залізти з ключиком, попідтягувати. Отак. Отак все виходить. Все. З цієї сторони отак. І так по всій длині. Щик треба прокрутити. І так же сюди. Ну тут я вже все покрутив. Аж до кінця. Це мені треба ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім чи вісім штук ще покрутити уголків. 16 болтів. Ну, а вон дід Саня робить. Соединяє, сюди ж на соединяшки. Зараз будемо варити. А тут у мене розчитано по стінам так. Ну, я планував так. От, допустимо, у мене йде уголок. Цей уголок, що ми приварили, ось він. І виходить, що я на самі уголки покручу брус 50 на 50. І мій брус буде вище цього уголка. Ось. І туди брус, на дерев'яний брус, накручу теж 50 на 50. І в мене вся буде стінка, рівна обрішотка для обшивки профлістом. Профліст стоя.
И ровненько погоню, через каждые 50 сантиметров брусочек накрутю на сам каркас и выйду аж туда, тоже накрутю вовнутрь между уголками брусочки и для крепежа профліста. Вот так будет. Ну, воно потом будет вид совсем другий. Це я так показываю чернове, яке воно, ну а потом, як окультурить, це буде то, що надо. Так, тут у нас уже по фермам. Ферми всі ми перекрасили. Ну, не ми, Віка перекрасила. Ми тільки перевертали. Тут купили краску, трошки не така цветом, то видно, що оця ферма світлее, ніж ота. Ну, нічого страшного, воно там глаза не кає. Якби я не сказав, ви б і не замітили. Ну, а ці всі ферми отакі. Все, ось викрашена ферма. Ну, всі, грубо говоря, покрашені. Ферми робили самі. Кожну трубочку розпилювали самі. Усе своїми силами. Кожна трубочка у нас розпущена пополам, запущена в пластину. Ми нічого не перевертали, щоб там якийсь з одної сторони варить одну сторону, потім з другої. Ми зразу все поділили 50 на 50. І отак таким образом усе поробили. Ось для цані треба зробити 1,308 3 метри 8 сантиметрів і 1,3 метри 3 сантиметри. І ще один потім заміряємо, він вже по факту зробить. Ось так. Коротше, ферми вже ждуть свого часу. Ну, нам до ферм треба той відділ зробити. І виходить, як я кажу, в мене виходить з ангара, от, внутрянка ангара, вагон, я там зроблю, може, со временем шальовочкою біб'ю, і буде ровний пол такий на вагоні. Він 9 метрів длина. І там буде в мене як второй етажик такий, зроблю там ступенечки, там хранить бігбеги, мішки, там якісь бруски, доски положив в длину. Вони не мішають, ніде в дворі не валяється. Отак, допустимо, буде часть бруса. Туди розложив, воно сухенько, хорошо, піднявся з ангара на второй етаж. А там зроблю ровно такі, типу як підпольник, і зверху шальовочкою все обіб'ю. Ну, це теж у мене в планах, це понятно, що зараз ми це робити не будемо. Ну, взагалі, потім як ангар буде, на будущее я так і зроблю. Там буде як в мене як хоз-комнатка така. Ну, для всяких хахарюшок, мішків, бігбегів, я ж кажу, отаке все. А тут, виходить, ангарна частина, ось ворота в ангар. А тут уже, просто так уже вам буде понятні, ось два стовба. Сюди під'їжджати машині, якщо треба вигрузити щось сюди в кормоцех. Там. Якийсь соєвий шрот, ще щось. Якщо маленька машина сюди під'їде, я тут зроблю заїзд нормальний, плавний. Також сюди зроблю під'їзд хороший. І буде так, планіруємо. Зараз же оцей дяцанін сюди будемо варити. Ну, зараз я покажу, як ми будемо варити усе. Побачите. Так, друзі, вже й дощ починається. 4 часа вечора. Оце, виходить, цілий день промудохались. Прикрутили повністю брус на всі болти, посверлили. І соединили квадрат трубу 60 на 40. І зараз оце варимо. І, виходить, вже приварили квадрат трубу під оцей длинний дерев'яний брус, на яку буде опора стропил, то есть усилили його. Ось так, це треба буде потім погрунтувати. Ну, а ці ж соединяємо з тима. Ось так воно примерно. Ну, коротше, таке діло не швидко. З кожної профілини, з кожним узлом треба поморочитися. Ну, понятно, ми нікуди не спішимо, робимо для себе і не шукаємо легких путей. Йдемо по надіжному варіанту. І от виходить так, і потім вже ж ухватимося туди, і вже весь угол, трьохугольник зв'язаний. Ще кинемо діагоналі, ну то вже зовсім друга історія. І також спрашували, що ти такий високий робиш, роби як отой, отой або отой, там 3,50, 4,50 під газончика. Ну діло в тому, що лучше привозить КАМАЗом. КАМАЗом в привіз або КРАЗом 15 тонн, чи 16, щоб беруть і 17 тонн.
Висипав і все, а газончиком треба лишні ходаки платити. Ну, проще КАМАЗ, взяв, пригнав і все. Намного проще. Понятно, що і газоном коли-неколи, ну, ділаємо в основному для КАМАЗа, щоб КАМАЗ спокійно висипав. КАМАЗ висота з піднятим кузовом 4,80. У нас верхня точка 5,50, ну, мінус ферма, вона ж буде внутрі в колонах. Тобто 5 метрів, грубо говоря, 5 метрів робоча висота. Це тут буде, а там 4,50. Ну, по центру буде там 4,75. Нормально буде. І КАМАЗ, і газон, і все нормально викине в будь-якому місці. Ну, то є так. Тобто, вже пішло таке діло. Не сильно швидко, ну, треба його робити. Все треба взаємозв'язувати. Потім, після цього, ми хочемо зараз тут подоваримо ці всі перемички, їх теж на косинки ще повозьмемо. А потім тут, де дід Саня лізе, тут ще треба сюди до третьої опори, опорочної колони, теж кинемо так. Ті-то всі зв'язані там, а це ні. І отак. А після цього всього почнемо лізти вже, вимостимо собі там на вагоні, отут, що ми понаварювали, такі типу стілажі, щоб ми могли ставити туди ліса. І лізти отуди наверх, туди зашивати, прикручувати брус і оттуда вже накидувати стропіла. Ну, тобто зробити уклон туди. Дід Саня мотається, як блоха в штанях. А я так ото, принеси, подай, іди не мішай. Ладно, піду далі займатися. Ось такі, друзі, діла у нас. Ось, я ж кажу, цілий день і особої роботи не видно. Ну, правда, що це самий необхідний оцей намузил, оцей маурлат. Через кожний, грубо говоря, метр воно скріплено, зв'язано, то і все буде більш ніж надіжно. І тут же я не знаю, як тепер, то я думав, типа тут буде криша, а під кришою просто, як навіс над кормоцехом. А тепер я думаю, може мені зашити заподліцо з ангаром, отак, тут аж ворота в нас будуть вище, заподліцо зашити фронтон, оцю часть. А цей квадратик ось отак і оставить, сюди проход. Ну тут, щоб не було видно криші, зашити просто потолок. Ну, типу, зробити потолок такий і все. І фронтон. А з внутрішньої сторони це ж буде вже, типу, як туди, як второй етаж лазейки, там туди щось хранить, ховати. Ну, думаю, отак. От уже і вечір. Вроді би крутися і незаметно, що щось і зробив. Ладно, всім пока. Пока, Анатолійович. Пока. Пока. Пока.